відвести. Він був серед дисидентів, так як і наша родина, от ми з Лесі зростали в родині дисидентів. Нам дуже добре відомо, що таке жити не за загальними правилами, так як жила наша родина, всупереч тим законам, які є. І так він був фактично заборонений тут на Україні, але був дуже знаний Валентин Сільвестров за кордоном. Всюди він вважався одним з найкращих, і по сьогоднішній день вважається одним з найкращих композиторів світового масштабу. Він написав також свій цикл на Шевченкові твори, хоровий цикл, який виконував хор Київ, і запросив нас, ми були на цьому концерті, слухали цей чудовий концерт, були натхнені, після концерту дуже довго говорили з Валентином Сільвестровим. Він дивовижний чоловік, просто потрясаючий, ну це окремий космос і окрема розповідь про нього. І він сказав, ми говорили про Шевченка, про його слово велике, об'єднавче, слово любові, краси. І він сказав, от я для вас приготував сюрприз, подивитесь вдома. І дав нам ноти. Коли ми прийшли додому, ми розгорнули ноти, і це був садок вишневий коло хати. Музика Валентина Сільвестрова. Але саме головне, що було на цих нотах для нас з Лесією, було написано «Присвячується сестрам Тельнюк». Я ж не могла про це не сказати. Казковий. Це його абсолютно садок. Написаний він, цей вірш Шевченком, також в казематі. От знову ж таки, мені однаково, чи буду жити в Україні, чи ні. І поряд через декілька днів садок вишневий коло хати. Як це могло, це всесвіт цілий. І от зараз цю казку, цей садок вишневий коло хати, казковий, фантастичний, від Валентина Сільвестрова, ми даруємо вам. Thank you.
Аналічний симфонічний оркестр Запорізької обласної філармонії, колишній керівник та головний диригент, народний артист України В'ячеслав Редяк. Галина Лесі Дивнюк, заслужені артисти України.